Усе ілюзія. Усі відчуття, всі дії, всі предмети. Усе є доти, доки я бачу, відчуваю, переживаю. А насправді усе ілюзія. Бо моє тіло насправді не є моїм. Мої думки теж не мої. Усе взяти в оренду. Усе належить мені. А хто ж є я сама? Відповіддю на це питання буде тиша. Усе інше – ілюзія. Коло нашій хати ростить садовина, а в тій садовині кує зозулина. А в тій садовині кує зозулина. Зозуле, зозуле, чого рано куєш? Мабуть, ти, зозуле, щось недобре чуєш. Мабуть, ти, зозуле, щось недобре чуєш. Якби не чувала, тобі не кувала. Тебе в сад вишневий, дай не визивала. Тебе в сад вишневий, дай не викликала. Вмер батько і мати, я й осталася. Людських поговорів, дай наслухалася. Людських поговорів, дай наслухалася. Ой, Боже, мій Боже, що й тепер за люди? Сам себе не бачив, я й другого суде. Сам себе не бачив.